Нескорені готуються стати непереможними у Києві. Розпочався навчально-тренувальний збір української команди для участі і в іграх «Invictus». До складу національної збірної увійшли 30 військовослужбовців, з яких половина в основному складі, а інша частина у резервному. Змагання у Торонто відбудеться наприкінці вересня. До цього часу українці пройдуть ще один збір на початку осені. Нагадаю, під синьо-жовтим прапором змагатимуться і четверо львів'ян – Дмитро Сидорук, Роман Панченко, Катерина Михайлова та Дмитро Афанасьєв. Тільки сьогодні почали тренування. Вчора ми приїхали, поки там всі зібралися, поки це все, поки нам розказали програму на наступні два тижні. І сьогодні відбулося перше тренування, стрілкове тренування, а зараз на друге будемо збирати. Ну, в мене легка атлетика, в Катерини велоспорт. Перше тренування – то основний вид спорту, друге тренування – там обраний. Ну, ще має бути там якась там гімнастика, та, щось таке. Англійську нам теж включили.